Всі медичні заклади нашої системи охорони здоров'я працюють в робочому режимі. Що це означає? Звичайно, у нас сьогодні нема планової госпіталізації, є лише ургентна. Протягом останніх тижнів, майже кожного дня, ми виїжджаємо до медичних закладів. Зараз ми тільки що були в нашій дитячій лікарні номер 3 і в будинку дитини номер 3. В першу чергу ми подивилися, які є укриття, підвали, бомбосховище, якщо це є бомбосховище. Хочу сказати, що в дитячій лікарні номер 3, в якій ми в минулому році вже розпочали і в цьому році планували закінчити великий такий ремонт, реконструкцію, якраз там підвальне приміщення, яке було визначено для таких підсобних, як ми говоримо, підрозділів, сьогодні воно повністю облаштовано для діточок, якщо в цьому буде необхідність. Це перше, що ми, яка наша ціль, а друга ціль – це, звичайно, поспілкуватися з нашим колективом. І дуже приємно, в кожному медичному закладі ми бачимо велику кількість наших лікарів, наших медиків, наших молодших, середній медичний персонал. І у кожного настрій бадьорий, і всі вірять в нашу перемогу. Звичайно, наше завдання в першу чергу – це забезпечити всі медичні заклади медичними медикаментами, іншими медичними препаратами, а також те, що необхідно для надання допомоги. Ми пройшли дуже таку війну, як ми думали, це ковід. Але сьогодні всі розуміють, і медики самі говорять, ми були б готові ще одну хвилю ковіда пройти. Тоді був нам враг знайомий, і ми знали, що з ним робити. В той же час настрій у наших колективах бойовий, всі працюють, тому ми також ставимо завдання сформувати резерв. Ну, наприклад, для наших лікарень, які опорні наші лікарні, які надають стаціонарну допомогу, крім медикаментів і іншого, ми забезпечуємо так називаємо сухими пайками. В разі, якщо буде відсутнє централізоване постачання продуктів харчування, то буде запас. Важливим питанням для кожного мешканця міста Одеси і, звичайно, для медиків, які зараз на такій же передовій, це є матеріальне заохочення, виплата заробітної плати. У всіх колективах виплачена заробітна плата, у когось аванс майже 80%, хтось сьогодні отримує кошти НСЗУ. Окремо хочу зупинитися, що Національна служба здоров'я України, тобто це державний орган, який перераховує кошти, сьогодні не буде враховувати кількість пацієнтів, а буде перераховувати кошти по глобальній ставці. Тобто не буде враховуватися, а скільки було, як ми робили раніше, звіт. Це для того, щоб в першу чергу і виплатити заробітну плату, і щоб кожна лікарня, кожний медзаклад міг забезпечити себе всім необхідним. Крім харчування, це і вода. В кожній нашій лікарні є дизельні генератори, які також забезпечені резерв паливно-мастильних матеріалів. Окремо хочу виразити слова вдячності нашим волонтерам, нашим благодійникам.